Домовленість про експорт зерна з українських портів цими хвилинами мають підписати в Стамбулі. Трансляцію з Туреччини можете бачити наживо. Нині там якраз зараз відбувається процес, розпочинається. Якраз до кімнати, де мають підписати меморандум, заходить генсек ООН Антоніо Гутерреш, а також президент Туреччини Ердоган і інші підписанти. Власне, нині в Туреччині якраз відбулися переговори між українською та російською сторонами за посередництвом Анкари та ООН. Радник Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, попередньо Україна не підписує жодних документів із Росією. Ми підписуємо договір з Туреччиною та ООН, і дзеркальний договір з ними укладає і Московія. І це вже другі перемови про експорт зерна з України. Як повідомляє «Нью-Йорк Таймс», у попередніх домовленостях йшлося про часткове розмінування українських портів, перевірку Туреччиною на предмет перевезення зброї кораблів та створення координаційного центру у Стамбулі. Однак ці умови можуть змінитися якраз під час сьогоднішньої зустрічі. Власне, деталі ми вже будемо розуміти згодом. А оскільки якраз зараз ці хвилини має розпочатися саме підписання, а якраз от Туреччина та ООН мають гарантувати безпеку вивезення цих вантажів з українських портів, і власне про чи йдеться про часткове розмінування українських портів, як воно відбуватиметься, також уже дізнаємося згодом. Русча Україна. Незабаром Росія, Україна та генеральний секретар ООН поставлять свої підписи. Уклавши цю угоду, ми подолаємо проблеми, які стосуються коридорів для експорту зерна й інших питань, пов'язаних зі збіжжям. Разом ми повідомимо світу хороші новини.